Олександр Антошков має власний бізнес, встигає вчити займатися спортом, йогою і танцями йому вдається все. Головне хобі екстремальний туризм. Нині він втілює мрію дитинства. Одна з моїх целей це об'їздити все страны мира. Ну то есть это мечта детства, я читал очень много книг, жуль Верна, то есть разные книги про путешествия про по мира. Свій ритм життя Олександр, так, аби більше часу на подорожі. Каже, будь-яка мандрівка екстрим. проте любить бути першопрохідцем. Мне на самом деле нравятся страны, которые не, не заїжджены, Страны, в которых осталася культура, да? страны, которые не успели ассимилироваться. То есть у них культура ещё первозданном виде. То есть да, возможно, это Азия, да, возможно, это там, э, э что касается Африка, там Индия. Окрім подорожей Олександр займається ще й фрідайвінгом. Йому подобається досліджувати підводний світ. Время там тече по-особливому, і на самом деле это, скажем, целый большой мир, в котором можно исследовать, познавать, наслаждаться, да, то есть там дуже багато всього того, що на суші не встретіш. До гірських вершин у мандрівника особливе ставлення. Для нього альпінізм це гарна перевірка себе і можливість зрозуміти, хто поряд із тобою. Каже, в екстремальних походах виявляються приховані можливості людини, і хоч це може бути небезпечним, проте дає можливість вийти із зони комфорту. Плюс, все-таки, є у мене ціль – це сім вершин, це сім континентів, сім самих високих точок, із яких дві вже. Єсть тобто в моєму списку. зустріч з екстремальним мандрівником відбудеться 10 листопада в мовній школі Ола. Початок о 19 годині. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.